На Кубі під час фестивалю фейерверків зазнали опіків 39 людей, шестеро з них – підлітки. Сталося це в місті Ремедіос. Там два квартали влаштували між собою традиційне змагання на найкращий салют. Деякі фейерверки після запуску впали на землю і загорілися. Учасники фестивалю опинилися під вогняним дощем. Усі травмовані кубинці, восьмеро у тяжкому стані.